Привіт усім, в ефірі телеканалу НТВ, програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шовтарська, і сьогодні ви разом зі мною відвідаєте концерт скрипаля-віртуоза Василя Попадюка та його гурту. Живий нерв, маестро скрипка, сучасний Паганіні, золота скрипка – усе це про українського скрипаля з Канади Василя Попадюка. У кожній країні його називають по-своєму, проте у його музичному таланті не сумнівається ніхто. У той самий час музикантові не те, що невідома зіркова хвороба, він навіть сумнівається, що заслужив таку славу. Та ну, це все єрунда, я не ніяк до цього не ставлюся, справа в тому, я не звертаю просто на це уваги, бо це просто, це, я не знаю. Я не думаю, що я вартий тих всіх титулів. От і все. Я живу, я роблю те, що я роблю, і якщо це комусь подобається, то це для мене найголовніший титул. Василя Попадюка дуже люблять шанувальники, бо він ніколи їм не відмовляє ні у автографах, ні в увазі. Музикант переконаний, його популярність не дає йому права когось ображати. Завжди є якісь незручності тільки тому, що після концерту змучений, але все одно якось з поваги до мусиш якось, але чисто фізично і відверто, то хочеться десь побути одному, але так, не, на жаль, не виходить. Але це частина роботи. Не можна там ображати когось або ще щось. Музика.
Число його шанувальників постійно зростає. Природній талант, харизма та простота Попадюка все більше і більше підкорює серця меломанів з різних країн світу. Спеціально для артерії Василь Попадюк пригадав кумира своєї юності. Олег Блохін. Спортивний. Так. Ви зараз слідкуєте за спортом? Ну, я був у нього на 60-річчі, так. Я люблю футбол, але вже не так, як колись. Все-таки я любив футбол, коли він був справжній, мається на увазі справжнє Динамо Київ, там, де грали там українці, а не половина невідомо кого. От, я, той мені більше пасував футбол, коли грали з німцями, то це українці грали з німцями. Тепер грають з німцями, невідомо хто грає. Музикант каже, графік його роботи доволі напружений. Концерти, запис альбомів. Одним словом, часу на відпочинок залишається не так вже й багато. Я відпочиваю в літаку, або в готелі, або в поїзді. Є такі, бувають моменти певні. Ну, відпочиваю вдома. Творчість Василя Попадюка зачіпає серця мільйонів. Сам же скрипаль зізнається. Слухає музику різних напрямків. Основне, щоб композиції були якісні. А от жанри залежать від настрою. Ну, різно. Я люблю музику будь-яку, якщо вона виконана професійно. Я дуже люблю. Я люблю і фольклор люблю дуже, люблю сербську музику, румунську музику люблю, люблю джаз-рок, фанки, от. Ну, рок, хард-рок. Музика є музика, і так класику, часами я слухаю тільки класику, ставлю, коли їду довго в авті, то я ставлю тільки класичну станцію, можу слухати тільки класику, там 8-9 годин підряд. Підбиваючи підсумки роботи за рік, Василь Попадюк розповів, що 2012-й пройшов для нього плідно. І результатом 12 місяців стало чимало напрацювань. Цей рік був визначений тим, що зробилось дуже багато різних цікавих проєктів. У нас є проєкт Василь Попадюк, група ВВ, у нас є проєкт Олег Скрипка, група Попадюк. От ми мали великий концерт в Торонто Олег Скрипка і група Попадюк. Його концерт і такий цікавий формат. Ми починаємо так співпрацювати. Ну, так само я співпрацюю ще з такою групою Madheads. Я там, вони випустили CD, я граю на їхньому альбомі декілька речей. Також зараз вийде новий альбом Гайдамаки, я там також в двох речах граю. От ми записували, я записував в Торонто, пересилав він запис в Варшаву, так це робилось. Ну, так, цікавий рік був. На концерті у Тернополі музиканти виконували різноманітні композиції, серед яких музика з нового альбому, з гуцульського проекту та найкращі мелодії за попередні творчі періоди. У нас є багато нового матеріалу, і навіть є такий матеріал,
який ще не є навіть ні в яких записах. У нас вийшов нещодавно ще один альбом, цього літа вийшов новий альбом. От, будуть речі з нового альбому і також будуть з нового проєкту, це гуцульський проєкт. От, і будуть і самі цікаві речі із старшого репертуару, але буде різноманітно все. От, цього разу у нас такий трошки розширений склад, трошки інакший. У нас з нами приїхав кубинський барабанщик, от, Мічел, і ще один гітарист. Ну, буде, взагалі має бути цікаво. У нас вже було декілька концертів вчора, позавчора у Львові, в Луцьку. Ну, люди сприймають добре. Взагалі, загальноукраїнський тур чи тільки вибрані якісь міста? Ні, це був всього 6 міст. Всього 6 міст. Це Львів, Луцьк, Тернопіль, Коломия, Івано-Франківськ, Київ. Часто після концертів шанувальники кличуть музикантів на біс. Василь Побатюк каже, він з гуртом ніколи нічого не планує наперед. І коли глядачам таки хочеться ще, настрій сам диктує музику. Ви знаєте, справа в тому, що ми ніколи нічого не плануємо заздалегідь. От, і як воно буде йти, так воно і буде йти. І що захочеться заграти, то ми і заграємо на біс, там, наприклад. Да? Або якщо не буде біса, то його і не буде. А, ну, так воно все... Під час їди апетити прийде. Цього разу дякую, що дивилися. Мене звати Ірина Шоптарська. До зустрічі!